Другий держбюджет розроблений в умовах повномасштабної війни та водночас третій воєнний кошторис держави. Уряд ухвалив проєкт основного фінансового документу України на 2024 рік. Головний пріоритет – оборона і безпека нашої країни. На фінансування нашого війська в наступному році уряд спрямує більше половини всіх ресурсів бюджету – 1 трильйон 685 мільярдів гривень. Ми додаємо значні бюджетні кошти на оборонно-промисловий комплекс, на виробництво зброї в Україні і на дрони, причому і на купівлю того, що необхідно за кордоном, і на українське виробництво, плюс майже 100 мільярдів гривень цілеспрямовано на виробництво зброї, яким опікується Мінстратегпром, та на українську армію дронів, яка показує дуже хороші, яскраві результати. Кошти на виробництво військової техніки та боєприпасів, армію дронів уряд візьме з місцевих бюджетів. Забере у них податок із зарплат військовослужбовців. За 2023 рік прогнозована сума складе понад 96 мільярдів гривень. Це одна з ключових новацій держбюджету 2024. Дуже важливо, що ми залишаємо бюджети громад неображеними. Залишки в сумі станом на сьогоднішній день 216 мільярдів гривень на рахунках місцевих бюджетів залишаються в їх розпорядженні. Уряд гарантує, що бюджети громад не будуть меншими, ніж були в 2021 році. Щодо прогнозованих макропоказників. Зростання внутрішнього валового продукту на 5% у 2024 році. Інфляція на рівні 10%. Доходи загального фонду в проєкті бюджету мають зрости до 1 трильйона 560 мільярдів гривень. Видатки зростуть на 325 мільярдів і складуть 3 трильйона 108 мільярдів гривень. Відтак, держборг України вдвічі перевищить ВВП. Що це означає? Тут прокоментую. Де-факто ми користуємося коштами партнерів, які надаються у вигляді грантів або пільгових довготермінових кредитів для покриття зарплат бюджетникам, тобто пенсії, вчителі, лікарі. Тож залучати кошти на покриття держборгу уряд планує за рахунок ключових партнерів – США, ЄС, МВФ та інших. Окрім пріоритетної оборонної сфери, проєкт бюджету 2024 передбачає – спрямування 469 мільярдів гривень на соціальну сферу. Це на 25 мільярдів більше, ніж у поточному році. На сектор освіти виділять 179 мільярдів гривень. На медицину – 202 мільярди гривень. На підтримку ветеранів у проєкті бюджету 2024 заклали вдвічі більше коштів – 14 мільярдів 300 мільйонів гривень. Мінімальна зарплата зросте до 7100 гривень, а з 1 квітня 2024 року – до 8000. Прожитковий мінімум з 1 січня становитиме 2920 гривень. У пріоритеті держбюджету також відновлення економіки. При цьому, зазначають в уряді, жодного підвищення податків не передбачається. Ярина Марків, Євгеній Камінський, Подробиць, телеканал «Інтер», «Єдині новини».